У російській Анапі днями закінчився чемпіонат Європи з боксу серед школярів. Україну у ваговій категорії 76+ представляв кременчужанин Дмитро Бордюх. Важковаговик тренується під керівництвом Олександра Ляхового у Кременчуцькій спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з боксу. Дмитро у чвертьфінальному поєдинку у надзвичайно напруженому та виснажливому протистоянні переміг з рахунком 3-0 грузинського спортсмена Мате Кванталіані. Бой теж був не з легких, грузин попався хороший, але все-таки приложив усилля і добився свого. Як ти думаєш, Дім, за счет чого вдалося побідити? За счет характера. У наступному раунді змагань кременчужанину не вдалося здобути перемогу. Представник Німеччини Рашид Штейн виявився сильнішим. Але погодьтеся, бронза чемпіонату Європи дорогого коштує. Підготовку до цих змагань Дмитро Бордюх разом із Олександром Ляховим проводили у кілька етапів. Працювали і над тактикою, і над технікою, і над витривалістю. Був етап підготовки в Тисовцях, там горна місцевість, тренувалися більше ОФП. Потім перед соревнованнями, вже перед Анапою, тренувалися в Чернігові, вже спеціальна підготовка. Все в комплексі. Да, комплексна робота. І ця робота принесла результат. Та й взагалі Кременчуцька з Дюшор завжди славилася своїми вихованцями і тренерами. На даний етап у школі є ребята, мастера спорту міжнародного класу. От зараз от приїхав мальчик Бордюх Дмитрий з чемпіонату Європи по юношам. Він зайняв третє місце. От. І ребята зараз готуються у нас, взрослі боксери, готуються на чемпіонат України, який состоїться 16 ноября. Этого года в Вінниці. Значить, будемо теж туди їхати, будемо теж там воювати, будемо старатися завоювати медалі. До речі, Дмитро Бордюх, тренер Олександр Ляховий та батько Дмитра працюють однією перевіреною і міцною командою. Мабуть, саме тому і досягають разом таких результатів. І ще хочу поблагодарити, опять же, свого тренера і отца. Без нього у мене нічого не вийшло, без його підтримки і просто без нього нічого не вийшло.